Є знижки до Дня Незалежності на Магне B6. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Моторекс. 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Отже, всім привіт, це «Життя відомих людей». Дійсно, маємо приголомшливий ексклюзив зіркової іменинниці, яка ще з 90-х впевнено тримає статус однієї з найбільших і найпопулярніших зірок. Акторка нашої країни Ольга Сумська сьогодні святкує свій день народження. І от маємо неймовірні зізнання про конфлікт із сестрою, відповідь хейтерам та за що її критикує рідна донька. Почуєте все із перших вуст. Дивіться. Народній артистці України Ользі Сумській виповнилось 58 років. Та чи даси? Зірка всіх вражає молодістю і, зізнається, дражнить хейтерів. Я таке читаю, що на голову не налазить просто, що я зробила вже декілька разів блефаропластику. Я намагаюся сьогодні не чіпати своє обличчя. Філери руйнує харизму. Вже 2 роки, мені здається, я не торкалася свого обличчя. Мої очі ось такі, які вони є, мої повіки також. Просто догляд. Кожен день Сумської сьогодні розписаний похвилинно. Між виступами для військових їздить у чисельні гастролі. От там хтось мені скаже: Олю, відпочинь, та люди добрі. Я би хотіла більше сьогодні працювати на знімальному майданчику. Тобто той потенціал, який накопичений, він не задіяний, мушу сказати. Актор має мріяти і планувати. І оце батьківське «Доця, який план?» завжди в моєму серці. От тато навчив мене з дитинства планувати своє життя, вести нотатник. І він завжди зі мною. От я б хотіла зіграти таку жінку, яка була б мамою для багатьох діточок. І просто повернутися в українське кіно. А поки ж Ольга на гастролях з 8 антрепризами, у 2 з яких грає зі своєю молодшою дочкою Ганною Борисюк. Артистка зізнається, іноді від доньки звучить критика в бік досвідченої матусі. Ну я ж дуже емоційна, от скажімо, вона мені говорить, що я дихаю. От я дихаю в кадрі. Ну я дихаю, тому що я жива людина. От, і я почала за цим слідкувати. І коли дивлюсь свої ролі тих років, я думаю, дійсно, чого я так дихаю? Ну от, і, власне, сьогодні критика молоді або власних дітей сприймається нами, дорослими, абсолютно нормально. Ольга Сумська, як ніхто, знає, як важко переживати інформаційний тиск популярній актрисі. Особливо останнім часом. Адже її старша донька Антоніна Паперна продовжує жити і працювати в Москві. Моє ім'я викликає резонанс. От я навчилася абстрагуватися. От настільки це нелегко спочатку було. У кожного є помилки. От. Але головне – те, ким ти є зараз. А сьогодні я в Україні. А сьогодні, в першу чергу, я волонтерка. І для мене це найдорожче в моєму житті. Особливо неприємно було чути коментарі рідних на цю тему. Зокрема, племінника Ольги В'ячеслава Хостікоєва, який згадав в інтерв'ю родинні непорозуміння. Нас у ЖВЛ Слава запевнив, що хоче помиритися з тіткою. Це все неправда. Я не вірю в ці слова. Він дав інтерв'ю і так розгалуджувати, і так відверто про це говорити, апелювати. Чому Тоня не була на похованні мами? Як може долетіти Тоня на поховання, якщо почалось повномасштабне? Тоня прилетіла на один день ще тоді, в 21-му році, на останній день народження мами, 14 жовтня. Але ж чи був Слава на дні народження? Ну, дзвінок – це одне, а прийти і обійняти, і привітати – це інше. На похованні не було їх. Ми самі ховали маму в 3. Чому так? У мене питання. Найстрашніший, найвідповідальніший день ми мали бути разом. Тому, власне, шановні хейтери,
правда вона страшніша. Колись пані Оля напише мемуари про те, що пережила, і те, що трапилось в її родині. А нині готується до святкування, як завжди, на роботі. Я дуже люблю святкувати свій день народження в роботі. Для мене це гарна традиція. Я свідомо призначаю виставу саме цього дня. Або зйомка. Ну от, ми в цей день в Ужгороді і Мукачево. Це два міста, які нас зустрічають в родинному колі. Сьогодні чомусь, знаєте, люди не збираються за одним столом. Я пам'ятаю, я готувалася в два дні, я виготовляла власноруч такі страви. А я ж готую все життя. Я сумую саме за такою прекрасною родинною компанією, родинне застілля. Це, мені здається, такі щасливі хвилини. Нема вже мами. Нема тата, нема свекра. Поряд залишилась рідна сестра Наталя. Та зустріч з нею, її чоловіком і сином, Оля поки що не планує. Я мрію про це. Телефон, дорогі мої ріднесенькі, завжди на зв'язку. Де ці телефонні дзвінки, де смски? Я відкрита до спілкування і завжди була. Я не знаю, чому так склалося. Вірніше, я знаю, але я не буду озвучувати, на відміну від родичів. Я не маю виправдовуватися. Ось нещодавно нагородження шевченківських лауреатів. Театр Франка. Повна зала людей. Переаншлаг. Всі вже сидять, хтось підходить. У мене запрошення. Я ліворуч, заходжу до зали, сидить Наталя Вячеславовна, Рима Зюбіна і повна зала людей. Доброго дня. Всі вітаються, сестра не повертає голови. І це всі бачать. Як це мені? Ну, можна хоча б кивнути чи що. Як можна це сприймати? Це боляче. Я сподіваюся, що глядачі, подивлячись це інтерв'ю, змінять свою думку. Адже не можна людину ганьбити, коли ти не знаєш правди. Я готова спілкуватись. Я люблю її, як і раніше. Це та людина, яка привела мене в цю професію. Це моя друга мама. Тож, попри непрості емоційні часи, Ольга Сумська бажає кожному українцю і собі міцного здоров'я. І сил, аби бути витривалою. І незламною, як кажуть сьогодні. Само собою, що ЖВЛ та сніданок теж приєднуються до всіх вітань. Ну а ще більше деталей, подробиць і відвертостей від Ольги Сумської дивіться незабаром у повному інтерв'ю на ютуб-каналі «Життя відомих людей». Ну а в мене для вас сьогодні ще є багато чого цікавого. Цитую, в мене просто волосся дибки, тому що я не знала, що я розворушила такий людський біль. Цитую Ольгу Фреймут, яка виступила проти відомого київського забудовника Андрія Вавриша і отримала відгуки інших його жертв. Днями телеведуча публічно назвала Вавриша шахраєм, через якого залишилася без квартири в самому центрі столиці, в яку вони з чоловіком Володимиром Локотком вклали чимало коштів. Адже обіцяного житла від забудовника і досі не отримали. Ну, а будівництво взагалі зупинилося. Ольга Фреймут також зазначила, що виграла з чоловіком суд, але компенсації нема. Проте представники забудовника виклали і свою позицію. Невиплату коштів вони пояснили тим, що чоловік Олі, Володимир Локотко, з яким укладено договір про квартиру, є громадянином Росії. І, за їхніми словами, саме це ускладнює повернення коштів. Цитую. «Я не експерт щодо визначення гарних чи не дуже гарних росіян. Нехай це робить, ну, дуже об'єктивний суд. Нам отримати звинувачення щодо співпраці з колабораціоналістами не потрібно, тож задіяні фінансові компанії вирішили покладатися на рішення суду, адже санкції накладені на всіх громадян Ерефії. Також Вавриш дорікнув Фреймут, що та просто збирається отримати вкладені кошти назад, бо нібито не житиме в Україні. Фреймут же у коментарі виданню «Таблоїд» підтвердила, що її обранець раніше дійсно був громадянином РФ, але
став резидентом України від 2006 року. Ба більше, за словами ведучої, РФ навіть упроваджувала проти її чоловіка санкції. Щоправда, 2019 року вони були скасовані. Цитую. Зараз Володя є громадянином Казахстану. Нам же треба якось в Україні жити. Звичайно, Володя отримав казахський паспорт. Він подався на українське громадянство ще до початку війни, але почалася війна. І поки ми чекаємо на рішення. Забудовник, однак, наполягає, що в словах Фреймут є ряд невідповідностей, але рішення суду поважає і обіцяє обов'язково його виконати. Відомого українського блогера-мільйонника та колишнього Ані Трінчер помітили в Іспанії. Його світлини з іспанського аеропорту та літака виклали в одному з телеграм-каналів. Що цікаво, за декілька днів до цього Волошин видалив усі фотографії в Інстаграм і архівував відео на Ютуб. Цікаво й те, що блогер зник з радарів незадовго після того, як потрапив у базу «Миротворець». Це сталося, коли інфлюенсер бурхливо відреагував на обстріл росіянами дитячої лікарні Охмадит. Він тоді закликав погодитися на переговори з окупантами. На сайті «Миротворець» його назвали пособником російсько-фашистських загарбників та окупантів, на що Волошин відповів, що його зробили ворогом і змушують виправдовуватися. Блогер також казав, що знаходив в машині пристрій для прослуховування, отримував погрози та втратив ключ до криптогаманця, де тримав більшу частину своїх статків, а це близько 36 мільйонів гривень. Дженніфер Лопес офіційно подала на розлучення з Беном Афлеком у річницю весілля. У документах артистка зазначила, що вони розійшлися ще 26 квітня 2024 року. Проте, власне, заяву Джейло подала до Верховного суду Лос-Анджелеса лише 20 серпня. Рівно за два роки з моменту їхнього гучного весілля, якого, здавалося б, чекали все життя. Адже пара вже намагалася одружитися 18 років тому. Друга спроба, як бачите, вийшла доволі короткою. Відомо, що поки неофіційні колишні продають спільну нерухомість, маєток за 60 мільйонів доларів, а Дженніфер збирається відсудити у Бена чи не половину статків, бо, за її словами, вклалася у його ж у цей шлюб значно більше за Бена Афлека. Мама просить завершити кар'єру. Про це відомий український боксер розповів в інтерв'ю Daily Mail. Він зазначив, що його мама, Надія Петрівна, каже йому це після кожного бою, адже дуже хвилюється за нього. Вона турбується про моє здоров'я та безпеку. Вона плаче. Знаю, вона боїться. Але є шлях, який потрібно пройти. Мені потрібно ще багато зробити в боксі. Люблю її неймовірно, але моя робота ще не закінчена. Закінчена, написав Олександр Усик. Усик додав, що має місію, яку все ж таки треба виконати. І от нагадаю, нещодавно Олександр Усик став абсолютним чемпіоном світу, перемігши Тайсона Ф'юрі. Тоді Усик вийшов на ринг із написом, присвяті новонародженій донечці Марія, а одразу після своєї перемоги позував не з боксерськими атрибутами, а з іграшковим віслючком і в домашніх капцях. Ось такі новини на сьогодні, але, звісно, вже завтра. Оці ж порі в сніданку з 1+1 свіжа порція з життя відомих людей.